і рятують чотирилапих безкоштовно. Одна із ветклінік Дніпра нині саме так допомагає людям, які втратили все майно, але навіть під ворожими обстрілами та вибухами не лишили домашніх улюбленців. Тут кішки та собаки вимушено переміщених осіб можуть отримати повний курс лікування. Рятують усіх без винятку. Ветлікарі вже організували зо сотню таких прийомів. Тихо. Не касаємося. Оголошення про безкоштовне лікування тварин пані Ірина побачила випадково в соцмережі. І вже нині її улюблениця, 5-річна Діна, в черзі на прийом до лікаря. Після 20 днів життя в підвалі жінці разом із родиною та тваринами вдалося вирватися із Сєвєродонецька. Не знаю, як їй позначилось. Перше время, як ми приїхали сюди, вона була просто приголомшена, якось прибита. Дуже випадає шерсть, і нам вже пора робити прививку. Прививку ми робили в прошлом году. З-поміж іншого, ветеринари допомагали евакуювати тварин з харківського екопарку Фельдмана. Рятували тигрів, левів та єнотів. Після побаченого вирішили допомогти, чим можуть, тож запустили власний волонтерський проєкт. Ми розуміємо, що навіть якщо б ми зробили перший прийом безкоштовно, то люди, скоріш за все, не прийшли би вдруге і не долікували свою тварину. Тому повністю все обслуговування. Якщо у людини, наприклад, діагноз, який потрібно лікувати за 3, за 4 прийоми, всі ці прийоми будуть безкоштовні. Безкоштовно як робота лікаря, так і самі ліки. За місяць роботи тут прийняли понад сотню тварин, лікують будь-які випадки та захворювання. Нині, кажуть ветеринари, найчастіше зіштовхуються із ускладненнями, які виникли через несвоєчасну медичну допомогу. Заболівання достатньо різні. Вплоть до того, що от як закупорка паранальних желез, там достатньо процедура там проста, или там ушки почистить, да, достаточно серьезно, что были коты там с теми или иными хроническими заболеваниями, там с почками, допустим, был пациент, либо по дороге поймали клеща, тоже была собака, пришлось лечить именно полностью от А до Я. Ставити волонтерський проєкт на паузу не планують. Ліки, лабораторні дослідження, операції та навіть робота ветеринарів для тварин-переселенців тут це повністю безкоштовно. Ми збираємо кошти просто на волонтерський проєкт і також ми шукаємо благодійні фонди, які б могли з нами співпрацювати та підтримати цю ініціативу. Звісно, що ми не будемо припиняти цю ініціативу, якщо ми не знайдемо коштів і не знайдемо благодійний фонд. Ми все одно будемо так працювати. Але хотілося б дуже підтримки. Крім того, у клініці відкрили віртуальний гаманець. Долучитися до благодійної справи може кожен, адже нині навіть копійка може врятувати тварині життя. Христина Венгеля, Оскайте, Денис Сінейгін, Факти, ICTV, єдині новини.